У четвер буде 40 днів, що минули з трагічної загибелі від рук терористів на пакистанському восьмитисячнику Нангапарбат трьох харківських альпіністів – Ігоря Свергона, Бадавіка Шаєва та Дмитра Коняєва. Вони, а також ще 7 альпіністів з різних країн були розстріляні ісламістами у базовому таборі. Коли тіла харків'ян були доставлені на пакистанському військово-транспортному літаку до рідного міста, представник пакистанського МЗСу Саїд Хан Номан, що їх супроводжував, публічно обіцяв, як представник влади Пакистану, допомогу сім'ям загиблих. Проте слова про компенсацію досі так і лишилися словами. Зараз ніхто з пакистанських чиновників взагалі не виходить на зв'язок із українською стороною. Голова харківського альп-клубу Геннадій Копійка розповів, що напередодні уклав договір із відомою українською юридичною фірмою про надання безкоштовної допомоги. Можливо, юристи зможуть натиснути на Пакистан. Я не виключаю, що справа може дійти до суду, але поки ми обговорювали про те, що будемо решать в диалоге с Министерством иностранных дел. А если не получится, то тогда этому делу будет предана огласка, то есть может пресс-конференцию в УНИАН соберем и будем дальше уже вплоть до судебных разбирательств. У Харкові ж у четвер пройде вечір пам'яті загиблих альпіністів. А ще у серпні велика харківська експедиція піде на Ельбрус. Це сходження буде присвячене пам'яті Ігоря Свергуна, Бадавіка Шаєва та Дмитра Коняєва. Віталій Лапскір, Андрій Домовой, агентство телевидения «Новости».